військ до кордонів нашої країни. Андрій Тетерук, народний депутат восьмого скликання, долучається до нас. Пане Андрію, доброго вечора. Вітаю. Тут ми говорили з представником військових, який сказав, що ну серед іншого це добре, що влада цікавиться, що відбувається в точках проведення військових операцій. Це гарно, але з іншого боку, коли президент каже, що ми приїхали подивитися, як тут насправді, це говорить про те, що влада сама не довіряє тим звітам, які отримує від своїх же представників, в звітах там по наявності всього необхідного, звітам по питанню безпеки в тих регіонах. Як ваше бачення? Чи це ну нормально? Ну, не зовсім так. Насправді це не хотєлка Зеленського, а це його прямий і безпосередній обов'язок опікуватися сектором безпеки. Тому що він, як не тільки президент, відповідає за зовнішню політичну діяльність нашої країни, але насамперед він відповідає за сектор безпеки. І на ньому, як на Верховному Головнокомандувачу, лежить прямий і безпосередній обов'язок забезпечувати необхідне фінансування, розвиток сектору безпеки, щоб наші збройні сили, наші військові формування були готові до будь-яких військових провокацій, до відсічі можливої агресії Російської Федерації з будь-якого напрямку по державному кордону. І тому така інспекція є безпосередньо важливою, тому що Зеленський, по-перше, сам розуміє, що йому потрібно буде зробити. Це найкраще дає йому розуміння реального стану справ, тому що читати звіти і доповіді, слухати – це одне, а безпосередньо приїжджати і дивитись стан оснащеності, боєготовності військ і слухати живу доповідь безпосередньо командирів на місцях – це є надзвичайно важливою складовою його діяльності. Тому я таки вітаю. Я взагалі спонукав би Зеленського робити це частіше. Це його прямий обов'язок щонайменше раз на два тижні перевіряти стан в різних місцях бойової готовності наших військ, розуміти потреби і всіляко забезпечувати необхідне всебічне забезпечення наших військ. Тому що ми знаходимося восьмий рік в стані війни з Російською Федерацією. Навіть якщо Зеленський хоче це всіляко відкинути і ухиляється від сприйняття цього. Бачимо, що життя його все одно повертає до прийняття саме таких рішень. Тому така поїздка, такий візит, його в статусі Верховного Головнокомандувача вважаю корисним. Пане Андрію, але все ж таки от ситуація на кордоні, так, України і країни-агресорки нині, і чергову заяву бачу від Міністерства оборони України, які повідомляють, не приховують того, що Росія все-таки тримає оборонний потенціал вздовж кордонів з Україною, то, власне, ця поїздка Зеленського чи не є таким собі сигналом для того, що справді є передумови незабаром такого повномасштабного конфлікту? Ну, у нас конфлікт 2014 року, військовий конфлікт з Російською Федерацією. І він коливається то до збільшення обстрілів, інтенсивності ведення вогню з обох сторін, то зменшення, в залежності від політичного діалогу між двома країнами. Насправді всі маневри, які зараз відбуваються з передислокуванням сили засобів Російської Федерації, є дуже небезпечними. І те, що Російська Федерація заявляє, що нібито війська відбули до місць постійної дислокації, якраз стан переміщення військ є з військової точки зору найбільш небезпечним, тому що в цей момент можливо не тільки відведення військ, але передислокація, угрупування, накопичення на певному напрямку і пряме застосування. Дійсно, я вважаю, що найбільш загрозливий напрямок це не з боку Білорусі, як дехто вважає, і навіть не з боку Донецька, Луганська. Найбільш сприятливий до Російської Федерації і цікава для неї мета збільшити частину окупованих земель саме в напрямку Херсонської області, де вони могли, якщо захопити територію аж до Каховського водосховища, забезпечити постачання питної води до Криму, тому що там насправді екологічна катастрофа через розміщення військових підрозділів на півострові Крим і створення з колись живописного півострова тепер примітивної мілітаризованої такої бази. Тому для Путіна це могло б бути дуже цікавим напрямком військового удару. Друге, що так само розглядається можливість позбавлення України
статусу морської держави в Азовському морі, тому що Маріуполь і Бердянськ, де Україна всіляко розбудовує морські бази і свою присутність саме як морської держави в цьому регіоні, для Росії так само цікаво було б позбавити Україну не тільки цивільного судноплавства, але й навіть військового. І третій напрямок відрізати, якщо взагалі Україну від Чорного моря, це Одеса. Але кожен з тих напрямків, які я щойно перелічив, будуть коштувати надзвичайно високу ціну для Кремля і особисто для Путіна. І він цього, я думаю, в стані розуміння, і тому, скоріше за все, він чекає, або Україна сама має капітулювати через політичну складову діяльності вищого політичного керівництва, або він, якщо буде бачити, що в нього вийде блискавична якась військова компонента, скажімо, більше тижня, і щоб потім сісти за нескінчені столи процес перемовин, то тоді він наважився. Якщо він побачив готовність українського вищого політичного керівництва, насамперед суспільства українського, а також західних партнерів, дати йому відсіч, то, можливо, це все завершиться маневрами і не буде того запланованого вторгнення, про яке говорили насамперед російські пропагандисти, як головна передумова вже безпосередньо військової діяльності Кремля. Це дуже всі важливі речі, які треба розглядати в комплексі. А політичні розклади, ті, які є нині, чи дозволять фактично реалізувати амбітні наміри Путіна, враховуючи таких собі політичних лідерів, як США, в першу чергу? Ми бачимо, що США залишається потужним і важливим партнером України в нашому протистоянні з Російською Федерацією як країною-окупантом. Це дуже важлива складова перемовного процесу, який би посилював президента України, якщо б він зайняв більш рішучу і жорстку позицію до Росії, як до країни-окупанта. Те, що Зеленський другий рік поспіль не називає Путіна вбивцею і всіляко уникає називати Росію агресором, всіляко називаючи її то тією стороною, то там, то дуже обережно, завжди залишаючи самі місце таке для маневру, що, вимушений так сказати, то тоді така поведінка Зеленського дозволяє Путіну бути більш нахабним і більш, скажімо, агресивним в провадженні його головної мети – підпорядкувати Україну Кремлю. Якщо ж Зеленський займе абсолютно продержавницьку позицію, розуміючи свою 100% відповідальність за забезпечення нашої безпеки в протистоянні з ворогом, то Зеленський мав би зайняти рішучу позицію і проводити таку відповідну як внутрішню, так і зовнішню політику. На жаль, ці 2 роки для нього є тільки таким учбовим певним майданчиком, де він тільки опановує те, що мав би знати з першого дня. І тому ми будемо лише допомагати йому розуміти важливі речі, що 100% відповідальність за те, яким буде майбутнє України, зараз на ньому. Якщо він схибить і вирішить капітулювати в будь-який спосіб перед Путіним, просто тому, що він вважає, що саме таким способом він забезпечить мир на нашій землі, то він буде проклятий до сьомого коліна тими українцями, які будуть продовжувати боротьбу, навіть якщо Зеленський захоче капітулювати. Тому в нього насправді не так багато варіантів. Зрозуміло. Почули вас. Дякуємо вам за ваше бачення.